времени суток всем. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, делайте репосты. Всем большое спасибо за внимание и интерес. Привет, Петра Алексеевича Порошенко. Давайте нагадаем ему. Ганьба! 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 Честных! Більше! Чесних! Більше! Чесних! Більше! Чесних! Більше! Підкупу! Ні! Підкупу! Ні! Підкупу! Ні! Підкупу! Ні! Агітуй, а не купуй! Агітуй, а не купуй! Агітуй, а не купуй! Агітуй, а не купуй! Внутрішніх справ. Це позиція Національної поліції. Так ось, разом з вами по всій країні, а я зараз цієї площадки закликаю усіх і через мережу інтернет приєднуватись до нашої позиції. Приєднуватись. Тому ми сьогодні повинні один одному, нашим друзям, знайомим, рідним, всьому українському суспільству, а на сам кінець правоохоронним органам, політичному класу і владі сказати, що підкуп не пройде в Україні. Чесних більше, і ми показали це на двох майданах. І ми даємо наказ сьогодні владі зупинити систему скупки голосів. Якщо хочуть агітувати, якщо є чим іти до людей, йди і голосуй. Ти в баню. Это ж первое мероприятие Толика. Слава Україні! Анатолій Грицевич. А что это Толик решил? Привет! А что это Толик решил проводить мероприятие? Чего это Толик решил мероприятие? Хочет подкупы голосов. Хочет массовые подкупы голосов. А что ж они так идут, значит, похоронные марки? Интересно так.
Ну, он опытный уже в этом деле, да? Купуй! Агітуй, а не купуй! И в том числе народ. Улыбайтесь. Если каждый из вас запитати, а чи потрібно зняти владу, мы скажем, так, владу потрібно міняти. В стране много чего потрібно змінювати. Треба бороться за коррупцию, треба змінювати. Налагоджені, то треба ще раз стати президентом, ще раз поповнити свою кишеню. Як сказали, що президент іде на другий термін, щоб не отримати перший термін. Тому ми повинні з вами це зупинити. І президент почав, його команда вже фальсифікації. Перша фальсифікація, підготовка до фальсифікації виборів, це було формування під себе центральної виборчої комісії, в якій більшість є президентською. Наступна фальсифікація – це в нас почалося висування кандидатів в президенти. Хто ми такі? Це країна нелякані. Цього не відбулося. Ми і ставимо перед собою задачу, заводимо цю акцію. І я думаю, якщо кожен з нас дійде до кожного свого сусіда, рідного, до кожного українця, я зможу, ми думаю, що ми все ж таки зможемо припинити оцей балаган, який відбувається в країні, і отримати чесний результат. Тому ми за чесні вибори, тому що чесних...